Вовки атакували село Синовирщина на Міжгірщині. Місцеві розповідають, хижаки нападають вночі. Заходять в притул майже до самісіньких хат і винищують всю домашню худобу. Тільки за минулий тиждень у цьому селі вони встигли загризти декілька десятків свійських тварин. Не було іще тут у Синовирі, не було. Було, що собака десь, ну так, ну, що горі зловлять, а у село ще не спускали. Як уже 40 років, тільки у нас навіть вічі обично ми не закривали. Не закривали, а цієї зими ми закривали, бо холодно було, то вже ми закрили на ніч. Ну, а так не закривали ніде і нігде не чинило. Силу та агресію, з якої нападають вовки, можна оцінити по розламаним дошкам на стайнях та слідам від зубів. І відорвали, прочора сись кусок, дали сись. Ну, і той видко зуби, як він брав їх, і той видко, як він скалив. Короче, він до того взяв, підрезав, але той як не дістався, бо той... Скоба у дерево забита внутрі, а внутрі загнана на дві сторони. Проте інша худоба пана Іллі, яка проживала у стайні без металевих кріплень, все ж загинула. Вовкам вдалося розбити дерев'яні двері та пробратися у хлів. Місцеві переконані, вони роблять це не з метою поживи, адже бездиханну здобич залишають на місці нападу. Всі тут лежали, тут дві, там одна в дворі, одна ягня там на дошках, а одну не витащили, тільки вже на тому висіла коза. Ну, витащили та й що та й заїли, прийшли з гори, сліда били. Кажуть місцеві жителі, що бачили троє вовків, зараз двоє ходить. Можливо, хтось застрелив одного, і зараз вони мстяться, так як вони дуже мстливі тварини, так як оцих вовків зараз моїх, це була їхні батьки, була пара, то в селі, там звідки я їх взяв, застрелили вовка, і потім їхня мама нападала на всіх собак і всіх заїдала просто. Вона просто заїла і залишала їх. Пан Юрій додає, хижаки спускаються тільки у сусідні села. У Синовирській Поляні, де знаходиться реабілітаційний центр, їх не зустрінеш. За правилами дикої природи, у кожного з них є своя територія. Тут вовк зник, відколи тут оці появилися. Тут 10 вовків, і просто місцеві вовки їх чують, вой. І вони не знають, що вони в клітці сидять, зато вони не наближаються сюди. А так кожної зими тут з'являлися вовки і забирали собак. Зараз уже 3 роки тут вовк не знаходиться. Згадує пан Юрій і випадок кількарічної давності, коли хижаки серед ночі зустріли місцевого жителя. Тоді чоловіку вдалося вилізти на дерево і очікувати до самого ранку. Проте, за словами пана Юрія, це не найкращий варіант. Якщо побачив дикого вовка, це тільки один є варіант – це його налякати, щоб він втік. Ніякому разі не тікати від нього, не лізти на дерево, так як вони доженуть. Якщо вилізеш на дерево, вони чекають довго, вони будуть і тиждень під деревом сидіти, доки ти там не впадеш. Чоловік переконує, вовки панічно бояться людей і дуже уразливі у світловий день, тим більше у населеному пункті. Тому здебільшого і нападають на собак і свійських тварин, і роблять це тільки вночі.